Добрий вечір. В ефірі Суспільного мовника «Я Поділля». Випуск новин суботи, 21 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. На Хмельниччині очікують на результат аналізу, що має спростувати або підтвердити наявність у жителя Хмельниччини коронавірусу COVID-19. Про це Суспільному розповіла головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, зразки матеріалів на аналіз направили до лабораторного центру в столиці. Попередньо результат буде відомий у понеділок. Наразі стан пацієнта, у якого від учора підозрюють коронавірус, задовільний. Нових підозр на цю годину в області не зафіксовано. Нагадаю, вчора про дві підозри на захворювання коронавірус в області на брифінгу підтвердила заступниця голови облдержадміністрації Оксана Ситницька. Одна підозра на COVID-19 у 38-річної пацієнтки інфекційної лікарні вчора не підтвердилася. Зараз очікують на результати аналізу іншого пацієнта, 26-річного чоловіка. Під час пожежі житлового будинку на Хмельниччині загинула 73-річна жінка. Про це Суспільному розповів начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гриченюк. За його словами, сьогодні близько 4-ї ранку надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Катеринівка Дунаєвецького району. На момент прибуття надзвичайників пожежа поширилася на площу 40 квадратних метрів. Віталій Гриченюк додає, в одній із кімнат знайшли тіло 73-річної жінки без ознак життя. Центральний продовольчий ринок Хмельницького працював сьогодні та буде відчинений в неділю. Директорка ринку Наталія Ямборко розповіла, продавцям дозволили допродати за 2 дні товари. 23 березня ринок зачиняють до кінця карантину. Хмельницький продовольчий ринок сьогодні працює. Хмельницька обласна адміністрація дозволила нашим приватним підприємцям та продавцям допродати свої залишки. Сьогодні, завтра вони допродають. Ну і з 23 числа припиняємо роботу до кінця карантину. Продавці в захисних масках, покупці як хто. Це 2 дні просрочили до понеділка. Понеділок закривається, люди трошки беруть. У м'ясному павільйоні 3 продавців свинини. Допродували все, що заготовили люди. Хто ще взяв справку, документально все було, ми приїхали, дозволили допродати того, що люди, хто заготовив вже м'ясо вчора зранку, ще не знали. Ну, багато не було. А людей, покупців багато сьогодні? Ходили люди, да, ходили, шукали м'яса, ну, немає. У відділі готових молочних та ковбасних виробів у продавчині Тетяни наповнений товаром холодильник. Дівчина каже, продукти сьогодні добре купляють. По можливості, по грошах. Ковбаса, сир, масло. Запасаються маслом. Сир менше, а сир, масло трошки. Сир, масло в основному. Продавчиня сирів та ковбасних виробів Лариса на своєму павільйоні вивісила оголошення про знижку в 10%. Жінка каже, вчора завезли свіжий товар і його багато. Ми на молочну продукцію, на ковбасні вироби і на сири даємо 10% знижки. Саме завезли товари, саме це, що зробити. Таке робиться, як кажуть, в світі. Це не від нас залежить. Приватні підприємці та продавці ставлять знижку на свій товар, щоб люди могли дешевше купити. А той товар, який залишається, вони будуть забирати, бо ми не знаємо, скільки часу так карантин буде тривати. Нових поставок на ринок немає, розповідає контролер Леонід. Ми зараз машин не пускаємо, доставки ніякої у нас нема, то тільки люди допродують, більше товару ніхто не привозить. Покупець Анатолій каже, звик купувати продукти на ринку та ситуацію розуміє. Будемо виходити з положення якось. Сьогодні та в неділю працюють тільки продовольчі відділи ринку. Щоб не було несанкціонованої торгівлі продуктами, стежать муніципальні дружинники. Більшість людей все ж таки зараз перебувають на карантині, не порушують постанови Кабінету міністрів України, так що людей зараз… Люди ходять на ринок, зараз поки що ринок відкритий, а стихійної торгівлі люди, які би торгували з рук, поки що зараз немає. Нагадую, продуктами на продовольчому Хмельницькому ринку торгуватимуть і в неділю. Далі ринок зачиняється до завершення карантину. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 5000 дерев висадять у Хмельницькому в рамках всеукраїнського проєкту «Озеленення країни». Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, у зв'язку з карантином масштабну акцію, яку мали провести сьогодні, не проводять. Дерева і кущі висаджують працівники комунальних служб і мешканці будинків. Хмельницькою міською радою було придбано велику кількість дерев і кущів, 5 тисяч дерев, липи, клени, берези і понад 5,5 тисяч кущів самшиту.
ці зелені насадження не можуть чекати. Їх треба висаджувати. Комунальники міста висаджують їх на прибудинкових територіях, в парках, скверах, вздовж доріг у місті. В цілому величезна кількість дерев буде висаджена, рекордна для міста Хмельницького. Василь Новачок додає, 3,5 тисячі кущів самшиту передадуть для висадки біля будинків, де були створені ОСББ. Голови ОСББ отримують ці саджанці і також, я так розумію, на тиждень невеличкими групками собі будуть їх висаджувати. Кущі самшиту висотою 35 см ми придбали за 35 гривень з доставкою. Дерева, які ми придбали для висадки, ми їх купали у лісництві, самі викопували, самі привозували. Окрім того, висаджувалися зелені насадження в організаціях, підпорядковані управлінню освіти. З тою інформацією, якою в мене є, також близько 2000 зелених насаджень було висаджено. Понад 300 підопічних Хмельницького благодійного центру соціальної допомоги КСДБШ на час карантину не виходять з домівок. Працівники центру забезпечують їх усім необхідним, розповідає директор Ігор Ратушний. За його словами, таким чином хочуть убезпечити від зараження коронавірусом літніх людей, які в групі ризику. Подружжя Вірєтіних – підопічні Хмельницького центру ХСДБШТ. Вони не мають місті родичів, які могли б їм допомогти. Жінка пересувається квартирою на ходунках, чоловікові зробили дві операції. Ми повністю залежимо від ХЕСЕДа, нам допомогти більше нікому. 93-річний Ісаак Вольфович може виходити на вулиці та від початку оголошення карантину залишається вдома. Новини дізнається від патронажної сестри. Це взагалі жахливо. Я не ходжу на вулицю, та кажуть, в місті паніка, люди скуповують все. Соціальна працівниця центру Світлана Карнатовська опікується двома хмельницькими родинами. Щодня 4 години вона надає допомогу кожній сім'ї. Під час карантину також. В масках, перчатках, руки обробляємо і на вулицю їх не виводимо. Вони просто на балконі сидять. За комунальні послуги, каже соцпрацівниця, сплатили завчасно. На час карантину ми платити не ходимо. Нам заборонили і в магазин ходимо раз в 3 дні. Усі підопічні центру отримали на період карантину продуктові набори. Там входить крупа, мука, рис, макарони, олія, цукор, все, що необхідно для проживання. Крім того, ми роздаємо 50 гарячих обідів, розвозимо людям до дверей, додому. Якщо людям необхідні якісь речі, хліб, молоко, вони можуть замовити в службах доставки, які сьогодні існують в нас в місті Хмельницькому, в Хмельницькій області. Люди отримали гроші, додаткові гроші на карточки, і ці гроші вони можуть використовувати інтерактивно. Саме головне, щоб люди все ж таки не виходили з дому, щоб вони соблюдали карантинний режим, не їздили в транспорті. Підопічних центру забезпечили не лише продуктами та патронажним супроводом. Пересувний санвузол для жінки, ходунки. Мені оплатили операцію заміни стегневого суглоба і кристалика на оці. Останнє, що безкоштовно нам придбали, пральна машинка-автомат. У нас є волонтерський центр, який сьогодні об'єднав біля 30 чоловік. Це є соціальне таксі. Люди молодого віку, які сьогодні знаходяться на карантині, ми їх всіх забезпечили средствами защити. І вони сьогодні обслуговують біля 320 чоловік, які є в Хмельницькій області. Менеджер соціальної реабілітації центру Алла Клопотюк розповідає, усе більше благодійників українських, хмельницьких та з іноземних християнських фондів готові надати допомогу. Вони безкоштовно працюють в центрі чи надсилають гроші і засоби гігієни для соцпрацівників. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 2 200 000 гривень взяли з міського бюджету на капітальний ремонт прибудинкової території на вулиці Завадського, 64/2 в Хмельницькому. Про це Суспільному розповів начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Які роботи виконують, бачила наша знімальна група. Проєкт на капітальний ремонт прибудинкової території на вулиці Завадського, 64/2, виготовили минулоріч. Прийшли експертизу та відбувся тендер, де визначився підрядник. Цьогоріч у квітні розпочали роботи, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За ці кошти влаштують вздовж будинку тротуари, замінять повністю асфальтобетонне покриття площею 1800 квадратних метрів, також влаштують додатково 25 паркувальних місць.
Більшу частину робіт з облаштування прибудинкової території вже зробили. Зокрема, розрівняли землю, посіяли траву, вимостили пішохідні доріжки тротуарною плиткою тощо, розповідає робітник будівельної бригади підрядника Роберт. Додає, на черзі роботи з укладання асфальтобетонного покриття. Треба зробити заїзд і виїзд в цьому дворі. Велику кількість бордюрів, велику кількість паребриків положили. Як ви бачите, зробили тут два майданчика. Один майданчик – сушка для одягу, там, як кому як. І один майданчик, там можна собі сісти, там, поїсти навіть, або провести час там, ну, як кому як. Далі відпочинку. Цьогоріч планують капітально відремонтувати ще кілька прибудинкових територій, каже Василь Новачок. Також ми торік зіграли тендер на Курчатова 1D. Я думаю, десь до кінця квітня, там, мабуть, на початку квітня розпочнуться роботи. Також в титульному списку перемоги 4, проспект Миру 78/4, прибудинкові на 4-й новій. Ну, але оскільки титульний список недофінансований, то ми розуміємо, що не всі об'єкти вдасться завершити, і більшість об'єктів будуть перехідними на 2021 рік. Загалом на капітальний ремонт прибудинкових територій у міському бюджеті цьогоріч передбачено 14 мільйонів гривень, каже Василь Новачок. Додає, у 2018 році ця сума склала 30 мільйонів гривень. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наше позавершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарних вихідних. До зустрічі у понеділок.